цей дух господаря, дух людини, яка відчуває власність до землі, до всього, що створено, воно все одно ніхто не зумів з українця витравити. Тільки український господар є основою нашої держави. По-перше, ми відновлюємо традиції, по-друге, це є натуральна свинина, тобто там немає ніяких хімічних домішок і так далі. І воно чисто, ніякого копчення, нічого абсолютно. Сьогодні тут цілий ряд виробників, які кожен по краплинці вкладає в цю ідею і в цю думку свою працю. Перше місце. Сімейна ферма Орищина Ігоря Ярославовича. Ваші оплески! Аплодисменти!